Михайла Єфремова визнали винним у смертельній ДТП. Російському акторові присудили 8 років ув'язнення. Також він має сплатити родині загиблого 800 тисяч рублів. Це близько 300 тисяч гривень. Рішення уради в Пресненський суд Москви. Прокуратура вимагала для Єфремова суворішого покарання – 11 років позбавлення волі. Втім, родичів загиблого Сергія Захарова вирок влаштовує. Оскаржувати рішення вони не планують. Не подаватиме апеляції сторона захисту. Після оголошення вироку на Єфремова одягли кайданки і вивели з судової зали. Нині він у слідчому ізоляторі. Сам Михайло Єфремов не дав жодних коментарів ані біля свого будинку, де на нього чекали десятки журналістів, ані біля суду. Михаил, скажите, пожалуйста, согласитесь ли вы с любым приговором, который вам вынесет суд? Михаил, вы готовы к приговору? Скажите, пожалуйста, вы взяли с собой вещи? Нагадаю, аварія сталася 8 червня на Смоленській площі в середмісті Москви. Єфремов виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок лобового зіткнення водій «Лади» дістав численних травм і помер у лікарні. Експертиза довела, Єфремов кермував у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Згодом він і сам це визнав.